Вітаю! У цьому відео я покажу, як можна підібрати ноти на слух. Я буду використовувати програму Transcribe, та це може бути будь-яка інша програма, в якій можна відкрити трек і поставити його або будь-яку частину цього треку на повтор. Шукаємо першу ноту. Ось вона. Поставимо її на повтор. Для тих, хто має вже менш-більш якийсь досвід на гітарі, в принципі зрозуміло, де приблизно ця нота може бути. Чітко чути, що ця струна без обмотки, тобто це перша або друга струна приблизно в ось цьому діапазоні. Відтворюємо ноту і пробуємо знайти її на гітарі. Ось вона. Перша струна, п'ятий ла, нота ля. Тепер далі треба подивитися, як йде мелодія. Догори чи донизу? Друга нота 100% вища від першої, і причому вища набагато, на декілька півтонів. Ось вона, перша струна, 12-й лад. Дві ноти в мене вже є. Слухаємо далі. І мелодія повертається назад. Можливо, для когось не так очевидно буде, що вона повертається назад. В такому випадку просто зупиняйте кожну ноту і підбирайте кожну ноту окремо. У мене вже є... До речі, ось цю ноту, першу струну на п'ятому ладу, ноту ля, можна взяти на другій струні на десятому ладу. І мені буде набагато легше це грати. Тобто це вийде вже не ось так, а ось так. Так що не забуваємо переміщувати ноти по грифу, щоб далеко до них не тягнутися. Шукаємо дві наступні ноти. Перших декілька нот в мене вже є. Підбираємо далі. Тепер в мене вже є... Йдемо далі. Отже, ми підібрали цілу частину треку. Давайте тепер зіграємо разом із ним.